Житло для внутрішньо переміщених осіб та завершення фестивалю на Масницю. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий день. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Про можливість внутрішньо переміщеним особам отримати житло в користування розповів у Миколаєві вимушеним переселенцям з Криму і Донбасу голова громадської ради при Міністерстві тимчасово окупованих територій Геннадій Борисичев. Зміст урядової програми, якій була присвячена зустріч, в тому, що на вторинному ринку купується житло, по 50% грошей для цього виділяється з державного бюджету і з бюджету відповідного населеного пункту. Це житло надається в користування вимушеним переселенцям. Договір переукладається кожен рік до закінчення бойових дій або покращення матеріального статусу конкретної особи зі статусом ВПО. Голова громадської організації «Допомога вимушеним переселенцям. Нове життя» Юрій Астрединов повідомив, що в Миколаєві 5200 вимушених переселенців, в області – 8000, хоча припускає, що їх може бути більше. Галина Кузьмичова 2014 року приїхала до Миколаєва з міста Ровеньки Луганської області разом з чотирма дітьми. Актуальна дуже тема житла, тому що всі розуміють, коли немає свого. Актуальна дуже тема житла, тому що всі розуміють, коли немає свого кутка, як і немає підтримки для того, щоб допомогти, підтримати, коли це потрібно самим все. Ну, це значить, коли тобі розповідають, як тобі потрібно жити, правила гри диктуються людьми, тобто квартироздавачами. Ну, це дуже важко. Тут вже третій рік. Тут вже третій рік в місті Нова Одеса. Працюємо, облаштувалися. Сім'я говорить, поки не знайде житло, в Луганську залишилось. Там квартира, їхати, тобто, нема куди поки. Ми з Луганської області, город Стаханов. З жінкою приїхали. Ми з Луганської області, місто Стаханов. Ось з жінкою приїхали, вже 5 років тиняємося, можна сказати, по всіх містах України. Свої наче тут, але і чужі. Бо виходить, що ми тут нікому не потрібні. Нікому тут не потрібні. В даний момент ми обидва безробітні. Роботу тупо не можемо собі знайти. Або кудись йдеш, влаштовуєшся, місяць-два і тебе кинули. І з грошима, і з усім іншим. Для того, щоб програма почала діяти в конкретному населеному пункті, відповідна рада має проголосувати за участь в ній. Для того, щоб урядовці мали підстави закликати, наприклад, Миколаївську міську раду підтримати дану програму, потрібні заяви від вимушених переселенців. Геннадій Борисичев чекає на 100 заяв від кожного великого міста, щоб підтвердити актуальність програми і не дозволити її закрити. Люди, які постраждали внаслідок збройної агресії, ми повинні надати владі докази, що ця програма є потрібною. Тому я зараз знаходжусь у Миколаєві, щоб розповісти про цю програму і продемонструвати соціальну потребу на цю програму. Після цього я донесу цю соціальну потребу до вищих ешелонів влади. Додатковий аргумент для місцевої влади – квартири, за які місцевий бюджет заплатить половину вартості, стануть власністю цієї громади по завершенні дії програми, коли переселенці зможуть повернутися додому. Тоді це житло зможуть отримати місцеві жителі, які цього потребують. Федір Бондар, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Перший фестиваль «Масниці. Вся надія на Колодія» завершився. Управління культури Миколаївської міськради анонсувало спалювання Мари Морени, символу минулорічної зими, 10 березня о 18:00 на Соборній площі. Кореспонденти Суспільного і миколаївці обіцяного дійства не дочекались. Фольклорне свято, приурочене Масниці «Вся надія на Колодія» тривало в Миколаєві впродовж 3 днів. 10 березня на Соборній площі зібрались миколаївці, аби подивитись спалювання Мари Морени, яке анонсували в мережі Facebook. Ми з ребятами прийшли на зжигання чучели, обіцяли. Ми з друзями прийшли на спалювання опудала. Обіцяли спалювати о 18:00. Зараз, як бачимо, вже 18:26. Час вже поволі йде, на вулиці прохолодно, тож доводиться зігріватись теплою кавою та теплим чаєм. Ми сподіваємося, що це станеться чим пошвидше, і ми підемо додому. Дуже холодно чекати.
Проте спалювання Мари Морини миколаївці та гості міста так і не дочекались. Натомість на площі почали розбирати сцену. Гості свята почали запитувати про спалювання у поліцейських. Два правоохоронці сказали, дійства не буде. Мовляв, о 17-й годині Морина сяяла фейерверками. Як доказ показували людям фото. Ми повірили європейській пунктуальності. Прийшли на 6, а виявилось, все відбулося 5:30. Ну, дякую тим, хто зазнімкував. Ми хоча б глянули на екранах. А взагалі цього року святкування 3 дні. 3 дні ми й ходимо. Враження позитивні, окрім фінального акорду. Трохи враження зіпсувалось. Та найбільше засмутились діти. Я хочу сказати, що нас обманули горожанам. Я хочу сказати, що нас обдурили миколаївців. Обіцяли, що запалять, але ні. В очікуванні спалювання Морини миколаївці частувались на соборній їжею, гарячими напоями, фотографувались у тематичних фотозонах. Загалом мешканці міста відзначили масштабність та колоритність свята. В цьому році праздник теплий. Цього року свято тепле та масштабне. Більше оформлення торгових точок, макети тварин, що є символами Масляної. Кінець масла! Катерина Балєєва, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. 10 березня в селі Баловне Новоодеського району відбулись змагання з мотокросу. На перший етап Кубка України у МАЗ Східного регіону приїхали 100 учасників різного віку. Професіонали та ветерани мотокросу обкатали 1,5 кілометри спеціальної траси в селі Баловне. Організатор першого етапу Кубка України у МАЗ Сергій Альбещенко розповідає, кількість учасників порівняно з минулорічними змаганнями зросла вдвічі – до 100 гонщиків. В минулому році перший раз на Миколаївщині. Минулого року, вперше на Миколаївщині, 10 років потому, ми знову-таки спільно з Сергієм Кривим провели пробну гонку. Було менше гонщиків. Цього року київляни приїхали, з Черкас приїхали, Кропивницький, з Генічиська, з Мелітополю, Каховки, Херсону. Траса для мотокросу була тут не завжди. Сергій Кривий – мешканець села Баловне та один з ініціаторів її створення. Розповідає, син подорослішав, почав їздити на мопеді, згодом на мотоциклі. В селі почали скаржитись на шум та пил. Тоді з'явилась ідея побудувати трасу для мотокросу на місці стихійного сміттєзвалища. От вирішили за селом накатати собі тропинку, по якій будемо кататися. От вирішили за селом накатати стежку. Спробували, загнали бульдозер, прогорнули, запросили хлопців, сподобалось. Так і почали розвивати цю трасу. Закинути балку, в яку 40 років везли сміття, за допомогою ентузіастів, зокрема Сергія Альбещенка з сином, ми перетворили в накатану трасу. Сергій Кривий каже, траса з різного типу ґрунту. Є піщані ділянки, є жорсткі трампліни та круті повороти. На першому етапі Кубка України мотоциклісти змагались у кількох класах. Класи намічаються 50 кубів від 5 до 8 років, 65 кубів від 8 до 9 років, 85 з 9 до 14. Потім йдуть клас аматори та клас опен – це професіонали. Ще мікс 3 – це юніори, що претендують стати професіоналами. А це Артур Колодій з Мелітополю. Хлопцю 8 років і він представник наймолодшого класу спортсменів. Розповідає, за кермом з 4 років. За плечима багато перемог, медалей та кубків. Каже, їздити не страшно, але й небезпечно. Один раз я так сильно упав, що я потім вдома сиділа. Одного разу я так впав, що потім дуже довго сидів вдома. А це не поодинокий випадок. Колись мене влетіли, а колись я й сам з гірки як стрибну на переднє колесо, а мене як покрутить. Турнір з мотокросу тривав протягом дня. Серед глядачів були й байкери з Херсону. Андрій Спец ділиться враженнями від дороги. Полчасика їхали, але... Півгодини їхали. Основна частина дороги непогана. Але доїжджаючи до Миколаєва, так само, як і під Херсоном, дороги розбиті. Тож уряду великий мінус, бо їздити не просто незручно, але й небезпечно. Каже, це єдиний мінус, а безпосередня організація турніру на високому рівні.
Ми смотримо, нам нравиться, самое главное. Розміщення, в принципі, неплохое. Ми дивимось і нам подобається. Найголовніше, розміщення непогане. Знайти було трохи складно. Але що стосується організації, зараз дивимось. В принципі, їсти є що пити, є людям, де розміститись. Я також дивлюсь, швидка стоїть, пожежники. Організатори серйозно підійшли до цього питання. Катерина Балєєва, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. Наступний випуск. Дивіться о 17:00. Ведучий випуску Володимир Степанов. Я з вами прощаюсь, бажаю вам гарного дня.